5, 4, 3, 2, 1, 0. На сумніви часу немає. Зміни життя за 60 секунд. Друзі, як завжди для вас рубрика «Зміни життя за 60 секунд», в якій ми розповідаємо, як же дуже просто і легко змінити життя, скажімо так, особливо при цьому не, скажімо, перекладаючи якихось дуже важких зусиль. І от сьогодні будемо говорити про правила електронного етикету, які допоможуть вам все ж таки знайти, скажімо, спільну мову з вашими, можливо, не знаю, як ви навіть їх називаєте, не співрозмовниками, мабуть, але от точно інтернет-друзями. І так, друзі, забудьте про смайли. Один із головних принципів електронного етикету – не витрачати час свого співрозмовника дарма. Ваша відповідь або ж запитання так повинні бути лаконічними і логічними. Тому про кумедні стікери і милі смайли потрібно забути та використовувати їх лише у спілкуванні зі своїми друзями. Друзі, і друге, погані новини. Не варто повідомляти погані новини через пошту або месенджери. Дослідники з Оксфорду впевнені, це потрібно робити при особистій зустрічі. Інтонація та міміка можуть пом'якшити неприємну звістку. Друзі, ось так от виявляється, що погані новини все ж таки краще не розповсюджувати, а особисто обговорити для того, щоб, скажімо так, меншою була паніка, тому що, знаєте, звичайний сухий текст може налякати набагато більше. Ну що ж, друзі, далі для вас ще одна пісня і скоро ще раз зустрінемось. Світло надії.